14 країн Європейського Союзу вже відкрили кордони для всіх типів подорожей українців. За крайні два тижні до переліку додалися Данія, Німеччина, Бельгія, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, Словаччина, Словенія, Нідерланди, Франція, Швеція, Іспанія та Португалія. У більшість країн для в'їзду необхідне свідоцтво про повну вакцинацію або свіжий негативний тест. У Міністерстві закордонних справ звернули увагу, що деякі умови в'їзду до кожної окремої країни можуть різнитися. Тож перш ніж збиратися у подорож, варто перевірити усі деталі.